Привіт, Україна! Працюємо, тонаємо, збираємо отакий врожай соняшників. Буває, жатку піднабиває бур'янами, ну то таке. То не тема цього відео, бо по назві, я думаю, багато хто хоче ж таки почути відгук за наш комплект відеоспостереження. Наш і ваш. Саме тих людей, які вкладалися теж в наш проєкт. Ось так приблизно намагаюся вам більш-менш показати. Отаке ми діло бачимо в роботі. Ну, як, власне кажучи, як у відео про встановлення, ніхто нічого не міняв, ні розміщення камер, там нічого, все нормально видно, це трошки от камера затінює, якщо далі я стану, але по якості все добре, все супер. Значить, що по досвіду роботи, як уже відпрацювали ж немало гектарів з ним, по чистоті камер. Значить, бункер, в принципі, взагалі ніхто не чіпає раз у добу. Ну, як ото, як відкриваєш бункер, там дунув на неї трошки, на камеру, щоб чистіша була. Деконпривод оця в правому верхньому куту, то її взагалі ніхто не чіпав. Вона ніколи не продувалася, не обдувалася, і до сих пір все видно. Камера на двигуні продувається під час вивантаження. Буває, коли раз на два бункери, буває, коли раз на бункер, все залежить від поля, наскільки воно грязне, там амброзія чи ще щось, що пил, ну, пилком забиває. Просто підійшов, дмухнув в неї і все, і вона чиста. Задня камера, ну камера заднього виду, що на баку стоїть, ну ніяких обслуговуваннях ніяких не потребує. Ну в принципі, власне, і ну що можна ще сказати? Та, ну нічого, мінусів ніяких немає, одні плюси. Вчасності, зручності роботи. Зараз трошки від комбайнера, будь ласка, пару слів. Работає все класно і удобно. І вообще хорошо, як переїжджаєш з поля на поле, ага. А в нас такі гонщики, ну я думаю, не тільки вони у нас. Вони везде. Лізе, не бачить, бог чи кудись спішить. А воно ж раз уже ж бачиш, що він уже приближається, і думаєш, з'їду, шукаєш карман, щоб воно проїхало. Воно, по-другому не назвеш. Ну є і хороші, у нас водії теж. Я хочу його пропустити, а він мене. Ну, благодарим, звісно, за це. Ну так, да, є усіляки. Да. Ну, удобно, як вигружаєш, там, щоб довго не передержувати гідравліку. Нажав, воно раз пішло, раз встановилось, слажуєш бункер, щоб не раніше. Я зрозумів, ну це за муфту задовив. Так, да, от за оцю, за верхню. Ну, бомба, все бомба. Ну, коротше, воно того варте. Звісно. Рекомендуєш? Ну, хто хоче. Ну, для бо зручності, ну, якщо свій комбайн. Конечно, свій комбайн, да, ну, там, і не дуже дорого. Ну так, да, порівняно. Так. Ну десь, ну майже 7 тисяч воно так і вийшло, це от все. Монітор, якщо брати монітор, от, новий окремо купляти сюди, і кріплення, оце все, провода, там все, ну майже десь, ну грубо кажучи, 7 тисяч разом з дорогою гривень. Так що отак от. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Більше, звісно, там про поле, про це ніхто нічого казати не буде, це не наша справа. Відео-відгук, точніше, відгук про відео, комплект відеоспостереження ми зробили, повністю задоволені, ніяких проблем, там вібрації, от, до речі, от в русі вібрації там будуть скакати, будуть відпадати, нічого такого немає. Трішечки є така от, на камері, от зараз покажу, якщо побачите, на заднього виду, ну вона на баку стоїть і так, тіліпає чимало, але це зараз, поки молотарка включена. А як молотарка виключена, то нормально вона стабільно показує. Ну, вона, власне кажучи, і зараз стабільно показує, нормально. А як їдеш в транспорт, ну, щоб там ззаду машини було видно, взагалі супер. Ось видимість буквально, ну, метрів до 300 зараз, да, от приблизно. От якщо дивитися, ми від'їхали від посадки, ось,
до посадки метрів 300 майже, ну може туди-сюди. Ну тобто елементарно, і вночі дуже добре видно з підсвіткою. І якщо от мала освітлення маленьке на вулиці, і вона вмикає нічний режим, то бомба, двигун, супер видно просто. Ну я не покажу вам цього, напевно. Бо ми вночі так, в принципі, не ганяємо, вмикали вдома це все діло. Ну, тобто, хто хоче, можете ставити і не сумніватися, що воно, що ви будете про це якось жаліти, не жаліти, будете незадоволені. Якщо вам воно потрібно, то воно буде вас тільки радувати. Дякую за перегляд. Відео таке зняли з відгуком про уже після користування, після часу користування. Так що все буде нормально, все є нормально. Ставте, встановлюйте, шукайте подібні якісь комплекти. Дякую за увагу.